15 місяців поспіль батьки по-звірячому вбитого Владислава Грицького шукають правди у високих правоохоронних кабінетах. Кругом їх запевняють у швидкому та неупередженому розслідуванні. Однак далі слів справа не йде. Більш того, рідні та близькі запевняють, розслідування затягують навмисно. А правоохоронці не лише знають, але й покривають убивць. Ви дивитесь «Тіні забутих злочинів». З вами Михайло Жила. 21-річного Владислава Грицького було вбито у центрі Кам'янці-Подільського у листопаді 2015 року. Вночі хлопець повертався з вечірки. Однак додому Влад так і не дійшов. За квартал від його будинку тіло Владислава знайшли випадкові перехожі. Ну, ми вже йшли, верталися якраз до гуртожитку, йшла і бачила, як хтось лежить. Ну, я не бачила, хто, я встала. Сказала, дівчата, сюди скоро швидше. Ну, подумала, може, як людина там, ну, може, якийсь там п'яний або ще щось. Спочатку я не хотіла ніби підходити до людини. Але все-таки я взяла телефон і присвітила, і побачила хлопця, він гарчав. І ніби відкрив. Я почала говорити, ні, вам погано, може, щось скажете. Ну, він хотів ніби щось сказати, ну, він видавав звуки, ну, але говорити не міг, просто звуки такі. Швидку довелося викликати двічі. Медики приїхали за 40 хвилин. Він лежав на животі, обернутий головою, ну, вниз. Підійшло до нас ще двоє хлопців. Ну, вони були якісь такі, як чи п'яні, можливо, накурені. Почали питати, чи ми не знаємо, що тут сталося. Почав питати, типу, чого ми коло нього стоїмо, щоб ми його лишили, не чіпали його, хай лежить, може, він десь п'яний, впав. І вони постояли, буквально під'їхало таксі і. Навіть ніхто не помітив, як вони пішли. Згодом свідки таки упізнали тих незнайомців. Однак у поліції запевнили рідних загиблого. Це не вбивці. А далі почалася справжня містика. На шляху Владислава було чимало магазинів із відеокамерами спостереження. Однак усі намагання рідних взяти відео були марними. То кабелі перебиті, то камери автоматично стираються кожні 10 хвилин, а то й взагалі дивляться в інший бік. Ми також пройшли тим самим маршрутом, котрим тієї злощасної ночі додому повертався Владислав. Останній магазин на шляху, коли Владик вертався додому в той негарний вечір. І після це останній магазин, де ми могли взяти камери, де прослідковується його рух. В результаті фактично той весь шлях, це десь близько кілометра, фактично камер немає. Певний промежуток ми проходимо, там камер на магазинах не було. В цьому закладі, в кофійні, є всередині камери. Одна камера дивиться на барну стойку, друга камера мала би проглядати, якби от ми проходимо по проспекту тут, а через скло мало би йти на зал і відблиск якийсь бути. І плюс ще поряд там за пальчикова камера стояла. Її вже зняли, ту камеру. І так як ми звернулися до них, виходить, що двір нам показали, як воно показує, всередину нам не показали, в них завіз комп'ютер, і вона сказала, вибачте, я не маю, як вам показати. І потім я залишила свій номер телефону, попросила передзвонити, як зробити. Вони нам не передзвонили, ми другий раз підійшли, та сама ситуація, вибачте, висить комп'ютер, ми вам нічого не можемо зробити, і не можемо показати камери, як вони виглядають, і чи проходив, чи не проходив, і вони нам стверджували, що вони показують обидві на барну стійку, хоча одна камера там видно на барну стійку показує, а друга показує якраз сюди, як на вулицю, ну, на скло. Це є наступна камера після кофеїна. Тут ми могли б знати хоча б ту інформацію, хто заходив, люди, які заходили. До речі, цілодобово там продають тютюн, цигарки, каву. Тут постійно хто де з кафе, з барів їдуть, всі сюди завжди заїжджають. І тут постійно багато людей. І перший раз нам сказали, кожних 10 хвилин стирається камера, другий раз нам сказали, кожних 2 години стирається. Тобто такі неспівпадіння, і ми такі правди не дізналися. По тим чи іншим причинам камери не працювали і на аптеці. Відеозапис відсутній навіть там, де, здавалося, у першу чергу мали б дбати про безпеку установи. Річ іде про одне з відділень банку. На аптеці є кілька внутрішніх камер, кілька зовнішніх, і оця камера, що проходить в проїзд, вона могла б показати, хто вночі там блукає, але підходив я до власника. Спочатку він мав розібратись, які є камери, яких нема, що вони показують. Потім це протягнулося тиждень, це шукання, і врешті-решт записів не збереглося.
На банку камери, там одна при вході, зараз її немає в даний момент, вона була тоді. І одна показує на дорогу, взагалі дуже добре було б видно. Але підходили в банк, вони сказали, що в них камери тоді не працювали, бо вони ремонтуються. Саме в той день були перебиті кабеля на банківській камері. За різних причин тієї ночі не працювали понад десятка камер, встановлених на аптеці, банківській установі та 5 магазинах. Та ось ще одна камера, поліцейська. Та, як твердять у поліції, тієї ночі вона була спрямована в інший бік. Друзі Владислава переконують, хлопець був абсолютно неконфліктною людиною. Тож мотиви цього жорстокого злочину стають абсолютно незрозумілими. Так з самого дитинства склалась дружба і майже все життя я його знаю, майже все життя дружили з ним. Що за людина? Людина це була дуже спокійна. За все життя я, напевно, ні разу не бачив ніяких конфліктів ні з ким в нього. Навіть були такі ситуації, коли конфліктна ситуація мала статись, він завжди її вирішував максимально лояльно. Дуже спокійна людина була, дуже весела, життєрадісна. В будь-якій ситуації він завжди шукав оптимізм і щось хороше. За веселу удачу та добродушність друзі Владислава називали його котом Леопольдом. Любу ситуацію пом'якшити, там, допустимо, в юності бували ситуації, коли якісь конфлікти появляються, я в нього казав кіт Леопольд. Він все казав, ребят, давайте дружити. І він ніколи ніяких конфліктів, я з ним взагалі за все життя не бачив. Він настільки був товариська людина, я вам просто-напросто не можу передати. Зрозуміти, до нього люди тягнулися. Він був, по-перше, дуже добрий, він був дуже щирий. Він був дуже розумний. Він завжди говорив, що якщо хтось дурний, будьте розумнішим. Він ніколи не встрявав в конфлікти ніякі. В нього завжди була нейтральна сторона відповідно конфліктів. Він все переводив в шутку. Він, по-перше, був ще той веселун. Він дуже сміявся. Він настільки був веселун, що, повірте, з ним конфліктувати це просто було нереально. Для мене це не просто втрата як друга, розумієте, це для мене втрата як брата. Ким, як я його побачила, ця людина такого не заслуговувала, тому що я його знаю. Його знають всі, про нього ніхто кривого слова не може навіть сказати. У ніч загибелі Владислава у квартирі його подруги відбувалися дивні, навіть містичні речі. Саме в ту ніч, це може містика, може не містика, в моїй квартирі відкрилися двері. Перша дуже погано спала. Я не знаю, чогось я не могла зрозуміти, що таке. За майже півтора року з моменту вчинення злочину рідні Владислава прийшли до невтішного висновку. Розслідування затягують, а можливо і гірше. Це то місце якраз тут на асфальті, за моєю спиною, біля цього дерева, знайшли Владислава, він лежав в крові на асфальті. Я думаю, що це було кілька людей, які побили дуже швидко. І, очевидно, без важких предметів не обійшлося. Ще з самого початку здалося дивно, що ця справа не була розкрита в перші ж дні. І пес кудись не туди завів, а може він якраз завів саме туди, куди потрібно, і це приховується. І ні свідків не можна знайти, ні камери пощезали. Ще є певні моменти, які викликають підозру. Таке враження, що міліція дійсно затягує або приховує. Вони знали наперед, знали цю компанію, що це зробила, і просто приховується. Ніхто нічого, якась містика, ні камери не працювали, ніде нікого немає, тут щось дуже або приховується, або тут погано працюють. Донині на місці вбивства на паркані видно бурі плями крові. Далі більше. Правоохоронці нібито знайшли підозрюваного. Хоч уся його провина полягала у тому, що раніше він відбував покарання за пограбування. Колишній начальник Кам'янець-Подільського відділку тоді ще міліції, усіляко намагався переконати рідних Влада. Убивця їх сина – саме ця людина. Коли ж це не вдалося, правоохоронці знайшли іншого псевдовбивцю. Цього разу хлопець просто виявився з неблагополучної сім'ї. Підозрювали людину, це яка бивша сидяча була 4 роки, за пограбування сиділа і десь там бомжував, напротив стройках він жив.
І то він дуже питався нам доказати, що це міг зробити. Я кажу, скажіть, будь ласка, як одна людина таке могла зробити? Ви не знаєте, що людина може зробити? І почав показувати, він його і так вдарив, і так, і отак. І це він бере, показує нам, розказує, як ця людина скоїла. А він потім каже, а ви бачили, який він страшний, а ви бачили, які в нього тут татуювання, які страшні. Ну, так я почав нам таку всяку ерунду говорити. Потім вони почали на хлопця спирати, що той хлопець, так як він не з повноцінної сім'ї, ну такий він, ну сам виховується на вулиці, можливо, і десь може і наркотики, і п'є, і такий він десь. І почали, що це він скоїв. Переглядаючи камери, що він йде на протилежній стороні, людина, яка руки в кишені, від холоду просто собі спокійно йде. Людина, яка скоїла злочин, не буде так просто спокійно йти. І це пробували от на цих двох людей нам доказати, що це от саме отак. Варто згадати інші дивні обставини у цій справі. Одразу на місце злочину прибув кінолог. Собаку взяла слід і привела до одного з помешкань. Однак... Палки в колеса нам суддя сунув постійно. Була собака, взяла слід і також до якоїсь квартири привела. Суддя відмовив нам вдати в обшук. Рідні влада почали скаржитись у вищій інстанції. Як результат, відбуваються зовсім дивні речі. Появляється якийсь тут анонім і починає нам писати всякі, його викликають, кажуть, що тут приходить анонім, каже, що ви входите троє, ми входимо в сатаністську групу, що це ніби ми замовили, що ми спілкуємося з якимось російським спортсменом, який тут у нас в Кам'янці участвує в боях без правил, це ми його наняли і це ми там скоїли таке. Звісно, на перший погляд це здається маячнею. Однак інша версія озвучена матір'ю загиблого. Переводить цю справу у зовсім іншу площину. Люди бояться говорити, так. І вони кажуть, що ніби там зачіпали в центрі міста, що зачіпали якогось хлопця. Казали, Анжела, перепровір, бо ніби міліція там була, і зачіпали якогось хлопця були, патрульна машина була. Перевір, чи нема випадково, можливо, десь в нього на руках, бо вони наручник ніби вдягнули. Тоді, як він ще в морзі лежав, ще цей димся, да, так, дійсно є на руці, на лівій. І з одного боку, і з другого такі от полосочки. Під час злочину Володислава зникло пальто. Правоохоронці вважають це пограбуванням. Рідні іншої думки. Удари були нанесені тільки в одну голову, строщена вся голова. Ну, людина знала, куди бити. І, по-друге, нема на ньому пальта. Каже, пограбування, яке це пограбування? Кашемірове пальто, і він, коли йшов по камерах, ми спостерігаємо, воно було застінуте. Це говорить про те, що десь хтось його брав, десь міг і це, і боялись, щоб відбитки не було, просто його забрали. І важкі предмети там точно були чимось били, бо руками, щоб аж вухо відірвати з м'ясом. Це точно там було якісь чи біта, чи щось. У поліції відповідають протокольними фразами. Слідство триває, ми не можемо розголошувати усіх подробиць. Допитуються свідки, очевидці, проводяться дослідження вилучених речових доказів, проводяться негласні розшукові слідчі дії. Конкретику я не можу надати, я можу тільки сказати загальне положення цього провадження. То що ж маємо у підсумку? Невідомо як і де зникли відео, залякані свідки, псевдовбивці, незрозуміли аноніми, суддівські перепони і шаблонна відповідь поліції. Слідство триває. З вами був Михайло Жила. Бережіть себе.